Котики та мишки. Свавілля. Напав на півня чорний кіт, схопив зубами за живіта. Га, шипить, попався, будеш. На що людей тирано будеш? Чого їм спати не даєш? А півень вигукнув: та що ти? Людей я кличу до роботи. Хіба ж без цього проживеш? Голодний кіт лютує далі, забувши правила моралі. Зібрав сестричок ти своїх, і за жінок тримаєш їх. А півень крикнув: кукуріку, у нас ведеться так от віку. Чим кращий півень молодець, тим у хазяйки більш яєць. Заткнися ти, сичить котяра, тебе однаково ж де кара. Заплатиш клятий животом, що пощікуєш так з котом. Мене вже навлоч горлата, вважаєш ти за панібрата? Тріпнувся півень і затих. І кукурікнути не встиг. Малий ти, півень, чи великий, тобі порада тут проста. Душитель. У тихий замріяний вечір котяра лежить на вікні, а птахи на вітах щебечуть, співають веселі пісні. І хочеться страшно котові хапать пазуряками їх, він дерти й жерти готовий з дзьобами й пір'ям усіх. Як кажуть тепер особисто, двоного знав я кота, готового рвати все чисто, що вище за нього літа. І дозволу в нього тупого й зло. Маскіровка. Дуже хоче кіт м'ясця свіжого поїсти, та не знає, як йому до курей долізти. А лукавий він чував щось про медицину, тож на себе одягнув білу одежину. Ліків пляшечку дістав, йоду марлі вати, і явився до курей ніби лікувати. Ось, говорить, мій халат, ось, дивіться, сумка, ходить чутка, що у вас появилась чумка. Курив плач, а далі в крик: геть, маро хвостата, он у тебе вигляда хвіст із-під халата. Скільки є таких добрях, що про ближніх дбають? Роззяви. Завелись коти в коморі битися вночі, і таке там витворяли, наче циркачі. Миші з нір повибігали, тільки зирк та зирк, ніби справді перед ними п'єса або цирк. Раптом ті, що люто бились, на мишей як напустились, похватали і поковтали, щоб ротів не роззявляли. Ото, мишко, знай. Косметика. Впала мишка у тарілку, як сметану їла, і повернулася у нірку, мов сніжинка біла. Запишалася та мишка вродою новою, бо тепер від кавалерів не було відбою. Вже хотів на ній женитись мишачий начальник, а вона вночі дурненька впала в умивальник. Посоромилась вертатись сірою у нору, довелося перебратись у чужу комору. Мій знайомий на красуні вчора оженився, а коли вона у... Кокетування. Кіт мурличе жартівливо: мишко, вилізь із нори. Мишка в нірці кокетує: ти дурниць не говори. Кіт їй знову: ну, будь ласка. Мишка мнеться: ти з'їси. Я прошу, мурличе котик. Мишка шепче: не проси. Кіт зітхає: будь здорова, Бог тебе хай береже. Мишка виткнула голівку: ти образився уже? А котяра жартівливо мишку лапою: шарах! Жартівничка невеличка захрущала на зубах. Любить дехто жартувати так, як мишка. Сигнал біди. Бігла мишка по полиці і якимось дивом оступилась та й упала просто в бочку з пивом. Потопа ковтає пиво, б'ється, репетує: стану жінкою тому я, хто мене врятує? Поблизу дрімав котяра в темному куточку, підхопився блискавично і вискочив на бочку.
Вгледів мишку, що тонула, і подав їй лапу. Мишка вискочила з бочки, як моряк по трапу. Обтрусилась, крутонулась, підстрибнула вгору і, упавши на підлогу, вскочила у нору. Кіт за нею: «Ти куди-то? Так же некрасиво. Ти забула, що кричала, як ковтала пиво? Відчепись», – глузує мишка. «Пикати». Безстрашність. П'яний містом ковиляє, кліткою трясе, у якійсь сіреньку мишку звідкілясь несе. Спотикнувся, посковзнувся, лайкою попер. «Цить!» – гукнув хтось, бо почує міліціонер. А п'яничка став ще дужче кліткою махать. «На міліцію, на вашу! Чхать мені, начхать!» Тут і мишка крізь дротинки виткнула хвоста. «Не боюсь!» Надмірність. Захотілось миші сірій пофорсити трішки. Добула вона сережки, як п'ятак завбільшки. Та й заправила те диво в ліве й праве вушко. Раптом збоку стриб котяра: «Добрий вечір, душко». Мишка кинулась тікати з усієї сили, та й застряла, бо сережки в нору не пустили. Кіт хапнув її за спинку й з'їв без передишки. Осталися лиш сережки від тієї мишки. Переконує нас байка про котяче кохання. В трьох котів гарненька киця примудрилася влюбиться. Любила вусатого, любила хвостатого, ще й третього сибірського, буйноволохатого. Ой, вона вусатого розважала вранці, бігала з хвостатим ввечері на танці, з волохатим по ночах веселилася в кущах. Якось разом всі коти збіглись на побачення. Що лишилося від киці – вже не має значення. І вважайте мою байку сущою дрібницею, бо порівнювати естрада. Ішов худий котяра та й зустрів гладкого. Бачить свіжі миші у торбині в нього. «Де ти наловив їх? Ой же й здоровенні!» А гладкий говорить: «Я служу на сцені. Там я у куточку почепив об'яву. Хто в артисти хоче, подавай заяву». А як ніч настане, спорожніє в залі, сяду на стілець я, граю на роялі і співаю: «Мишки, ми вам будемо раді, починаємо конкурс пісні на естраді». Вийде перша мишка, попищить хвилину, я її хапаю і кладу в торбину. Так хапаю другу, третю і четверту, та й напхаю торбу до кінця концерту. Щоб в артистки вийти, виступать в концерті. Журі. В саду весняному щебече соловей, чарує піснею природою людей. Усі заслухалися, особливо кіт, аж труситься увесь, аж стала шерсть як дріт. Бувають і в журі такі спеціалісти, що смішки з кішки. Сміялася колись баба зі своєї кішки, що у неї хвостик білий і руденькі ніжки. Жартівливо та грайливо кішечку смикнула, а та її вкусила, та ще й дряпанула. Сидить баба, гірко плаче, йодом рани маже. Яку ж мораль, добрі люди, байка ця підкаже. Отак і ми жартуємо, веселі писаки, а хтось візьме та й покаже свої пазуряки. І виходять туди